У Чернівецькій обласній державній адміністрації обговорили перелік перехідних проєктів, які будуть фінансуватись у цьому році з Державного фонду регіонального розвитку. Більше про те, які проєкти отримують фінансування та як це позначиться на жителях Буковини, дізнаєтесь вже за мить. Загалом Державного фонду регіонального розвитку буде профінансовано більше 20 інфраструктурних, освітніх та медичних проєктів на загальну суму у майже 150 мільйонів гривень. Продовження реконструкції по нашому обласній клінічній лікарні швидкої медичної допомоги, по обласній клінічній лікарні, і також це продовження договору між муніципального співробітництва по поводженню з твердими відходами, який реалізується трьома громадами, це Хотинською, Недобоївською і Рокшинською. Також це продовження реконструкції приміщення з добудовою у Мамализі, гарний інфраструктурний проєкт. Директор департаменту регіонального розвитку Чернівецької ОДА Віктор Подорожній зазначає важливість даних інвестицій для розвитку інфраструктури Буковини. Що ті проекти, які вже реалізовувались, необхідно завершити їх реалізацію. І в нас станом на 1 січня є вже, згідно даних казначейської служби, також від замовників і від підрядних організацій, обсяги виконаних робіт. Ми вже бачимо, який обсяг необхідно фінансування для того, щоб завершити ці проекти на 2019 році. На реалізацію цих 20 проектів необхідно кошти з Державного фонду регіонального розвитку у 2019 році в обсязі 145 мільйонів гривень. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.